7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Бойовики відкривали вогонь більше 30 разів. Уперше за багато днів жодного мінометного обстрілу. Окупанти переважно били зі стрілецької зброї та гранатометів. Найбільше атак у районі Донецька, повідомили у штабі АТО. На Донецькому напрямку ворог двічі відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По наших позиціях біля Зайцевого і один раз по Авдіївській промзоні. На Луганському напрямку із гранатомету злочинці обстріляли сили АТО на околицях Кримського. Після нетривалого затища російські найманці поновили збройні провокації і у Пісках поблизу Донецького аеропорту. Селище майже повністю зруйноване, але подекуди ще живуть деякі люди. Українські бійці всіляко їм допомагають та боронять їх від атак бойовиків. Репортаж з-під Донецька. Далі. Тушили технікою військовою, тушили підвоз води був забезпечений, локалізували очаги возгорання, вітер мінявся в різні сторони, пострадавших нету. Всі люди живі, здорові. Виконуються всі міри безпеки під час виконання осіння пожежі. Колись елітне селище Піски поступово зникає з мапи України. Зруйноване майже вщент за роки війни. На днях воно пережило ще й масштабну пожежу. У Пісках залишається 12 мешканців. Українські солдати щонайперш намагалися врятувати їхнє житло. В цілому в Пісках згоріло 80 домівок під час пожежі. Вогонь гасили усією бригадою дві доби. Ось ці будівлі. Температура горіння була така, що скло поплавилося. В результаті пожежі згоріли лише покинуті будівлі. Після відносної тиші ворог активізувався. Ведеться провокаційний вогонь, обстрілюються позиції постійно з підствольних гранатометів. АГ-17 працює частенько по позиціям. Руйнують потихеньку, намагаємося відбудовувати позиції. Вогонь відповідь заборонено відкривати. Так, живемо потихеньку. Ворог використовує ту саму тактику нічних так званих турбуючих обстрілів. Бойовики поки що не застосовують лише великий калібр артилерії. Ну, БСЄ, походу, їздять і вони дотримуються, типу вони там. А ночі ні, весь час провокації, кожну ніч працює там ДРГ і так далі. Провокують на вогню відповідь, щоб потім по телеканалам казати, що ЗСУ не дотримуються мінських домовленостей і так далі. Хлопці розповідають, що найманці навіть демонстративно вилазять із окопів і намагаються зумисне роздратувати українських бійців, аби ті відкрили вогонь. Проте діє жорстка заборона командування – дотримуватися перемир'я. Хлопці підбодрюють себе, все буде добре. Рано чи пізно це все закінчиться, головне, щоб воно далі не пішло. Я, наприклад, з Кривого Рогу, щоб такого не було в мене вдома, щоб мої батьки жили спокійно, щоб не було такої розрухи, щоб в мене в дворі такого не було. Все буде добре. Напівспалене селище справляє гнітюче враження. Однак видно, що крізь попіл, поміж руїнами, вкотре пробивається молода трава. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Росія відправила в ООН проект резолюції про введення миротворчого контингенту на Донбас. Тепер документ мають обговорити експерти країн-членів Радбезу. Ініціативу Путіна розкритикував постпред України при ООН. Володимир Єльченко наголошує, цей проект не має жодного стосунку до миротворчості. Мовляв, там йдеться про те, що миротворці ООН охоронятимуть місію ОБСЄ і перебуватимуть лише вздовж лінії розмежування. Україна наполягає, що миротворці ООН мають стояти на кордоні між Росією та Україною. Оприлюднена інформація про заяву президента РФ свідчить про чергове намагання Росії як сторони конфлікту представити агресію проти нашої держави внутрішньоукраїнським конфліктом та спотворити саму ідею та цілі запровадження миротворчої операції, що не буде слугувати досягненню головної мети відновлення територіальної цілісності України. Повести миротворців на схід України ще в 2015 році вимагав Петро Порошенко. Президент знову буде на цьому наполягати під час виступу на Генасамблеї ООН 20 вересня. Рішення про місію та її обов'язки ухвалює Радбез ООН. Тобто за нього мають проголосувати 9 із 15 країн-учасниць. Зокрема, усі 5 постійних членів, серед яких і Росія. Верховна Рада стала до роботи. Напередодні урочисто відкрили сесію, і нардепи одразу ухвалили реформу освіти. Як голосували і на які зміни тепер чекати учням і педагогам? Дивіться далі.
Урочистий гімн у сесійній залі і сьома сесія Верховної Ради відкрита. Під куполом 375 нардепів, Кабмін усім складом. Далі настанови депутатам від спікера та прем'єра з наболілим закликом. Коаліція і опозиція, позафракційні народні депутати, я сьогодні прошу вас і закликаю всіх нас об'єднатись, перестати займатись постійними чварами. У прем'єра пакет реформ, на прийняття яких він розраховує. Першу реформу освітянську нардепи підтримують 255 голосами. Нові можливості для наших дітей, для освітян, для родин, для того, щоб дітям надати якіснішу освіту. Він має дуже важливі реформаторські кроки, які пов'язані з реформою загальної середньої освіти і переходу від школи знань до школи компетентностей для життя в 21 столітті. Згідно з новим законом, із 1 січня вчителям підвищать зарплати до 4 прожиткових мінімумів, а з вересня наступного року запровадять 12-річне навчання у школах. Анна Демиденко, Павлина Василенко, Катерина Лисенко, Іван Єрмаков, Євген Пахульчук. Новини телеканал Інтер. Поки що це все. Наступна порція новин о 8 ранку. Тоді побачимося. До зустрічі.